8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії працює Олена Данило. Мої вітання. Державне бюро розслідувань оголосило про підозру трьом митникам на Львівщині. У зловживанні владою підозрюють двох головних державних інспекторів митного поста «Західний» та державного інспектора відділу адміністрування митних платежів Львівської митниці. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Юлія Шевченко. Як з'ясували слідчі, посадовці у змові з підприємцями налагодили схему розмитнення вантажних автомобілів марки «МАН» на територію України через митний пост «Західний». Вони розмитнювали автівки із заниженням митної вартості. Окрім того, підозрювані не перевіряли відомостей, що підтверджували митну вартість іноземних вантажівок, та ігнорували повідомлення автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор». Через такі схеми митників державний бюджет недоотримав понад 2 мільйони гривень. Йдеться про порушення на митному пості «Західний». Тобто ми у співпраці з Державним бюро розслідувань встановили, що під час митного оформлення 6 канадських манів спрацювала система ризиків, яку, власне, проігнорували наші державні інспектори. Такі ризики свідчать про певні невідповідності у митній декларації та вимагають додаткового контролю. Однак службовці заплющили на це очі. Тобто таким чином митна вартість іноземних вантажівок була свідомо занижена. Як наслідок, до держбюджету не потрапило понад 2,2 мільйони гривень. На даний час фігурантом провадження, якими є службові особи колишнього митного поста «Західний», так і спеціалізованого підрозділу Львівської митниці управління адміністрування митних платежів, оголосили підозру за статтею 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Термін ув'язнення, який загрожує нашим фігурантам, від 3 до 6 років позбавлення волі. Дорогу Східниця-Урич розпочали асфальтувати. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова обласної ради Олександр Ганущин. За його словами, це перший етап ремонту. Аби завершити увесь ремонт, потрібно 70 мільйонів гривень. Та за словами Олександра Ганущина, проїхати цією дорогою великі автобуси зможуть вже за декілька днів. Дорогою можна доїхати зі Східниці до заповідника Тустань. Третій поверх корпусу Б3 Львівського обласного перинатального центру планують завершити до середини наступного тижня. До кінця року на другому поверсі виконують роботи з влаштування лінолеуму. Про це інформують у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Корпус Б3 – це друга черга реконструкції перинатального центру. Тут буде гінекологічне відділення, відділення патології вагітності, поліклінічне відділення, центр підтримки лактації і грудного вигодовування та кафедра підвищення кваліфікації лікарів. Завершити усі роботи планують у наступному році. Нагадаю, у 2018-му у перинатальному завершили реконструкцію двох корпусів. Вони функціонують як стаціонар. І на час новорічних та різдвяних свят зі Львова до Києва їхатиме додатковий швидкісний потяг «Інтерсіті-плюс». Як повідомили у прес-службі Львівської залізниці, потяг відправлятиметься зі Львова 27, 28 та 29 грудня о 23:00 та буде у столиці о 5:50 ранку. А з Києва «Інтерсіті» їхатиме 28, 29 та 30 грудня, а також 4, 5 та 8 січня. Вирушатиме потяг зі столиці 15 хвилин по опівночі, а до Львова прибуватиме о 5:47 ранку. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Далі в ефірі «Добрий ранок».